Потужні протести в Німеччині. У десятках міст сотні тисяч людей вже другий день поспіль виходять на демонстрації проти руху ультраправих та партії «Альтернатива для Німеччини». Протести викликані розслідуванням проти її зв'язків з неонацистами «Альтернативу для Німеччини». ЗМІ в Україні називають проросійською силою. Під час заснування партії і пізніше для німецьких політичних оглядачів не було таємницею, що ця політсила майже відкрито фінансується Кремлем. А останнім часом, завдяки популістській та антимігрантській риториці, вона ще й покращила свої позиції. Більше розкаже Олександр Мужичук. Депортуйте нацистів. Такі гасла можна побачити у Франкфурті на Майні. Приводом для протестів по всій Німеччині стала участь представників націоналістичної партії «Альтернатива для Німеччини» у зустрічі правих екстремістів, де лунали ідеї співзвучні із політикою Гітлера. Учасники зустрічі, зокрема, обговорювали ідеї так званої реімміграції – примусу мільйонів іноземців і громадян Німеччини з міграційним корінням залишити країну. Ми повертаємося до ситуації, коли протест стає необхідністю. Це схоже на апокаліпсис у сповільненій зйомці. Так багато людей, вони заполонили всі вулиці. Приємно знати, що ми більшість. Я не хочу, щоб мої онуки одного разу сказали, чому ти в 2024-му не вийшла на вулицю, чому ти нічого не зробила, бабусю. Занепокоєння багатьох німців посилює той факт, що партія «Альтернатива для Німеччини» останнім часом популярна в країні як ніколи. За національним опитуванням у неї 23% голосів. Це друге місце після правлячої коаліції. Ми виступаємо разом як демократи проти мізантропів нашої країни. Ми робимо це разом і рішуче, незалежно від того, звідки ми походимо, незалежно від того, у що ми віримо. Німецькі проурядові політики відкрито називають АДН маріонетками Москви. Після Революції Гідності членів партії неодноразово помічали у відверто проросійських та антиукраїнських висловлюваннях. Вони відвідували окупований Крим і казали, що вважають війну на Донбасі внутрішньою справою України. А нині твердять про недоцільність західних санкцій проти Росії. На демонстрації в Потсдамі з'явилися в тому числі міністерка закордонних справ Анналена Бербок і канцлер Олаф Шольц. Від Кельна до Дрездена, від Тюбінгена до Кіля сотні тисяч людей виходять на вулиці Німеччини цими днями, щоб продемонструвати свою підтримку нашій демократії та проти правого екстремізму. Я також був там на великому мітингу в моєму домі в Потсдамі, тому що те, що ми зараз переживаємо тут, у нашій країні, дійсно стосується нас усіх, кожного з нас. Цього тижня віце-канцлер Німеччини Роберт Габек звинуватив «Альтернативу для Німеччини» у бажанні перетворити країну на автократичну державу на зразок Росії, що деякі політики розцінили як спроби заборонити партію через суд. Праві екстремісти атакують нашу демократію, вони хочуть зруйнувати нашу єдність. На таємній конференції ці екстремісти обговорювали, як вони можуть вигнати мільйони людей з нашої країни. Сім'ї, які жили тут протягом багатьох років і десятиліть, наші сусіди, колеги по роботі та шкільні друзі, чоловіки та жінки, які працюють у наших лікарнях і будинках для літніх, хто володіє найближчим кафе, хто викладає в наших школах або проводить дослідження в наших університетах. Від цієї думки мурашки по спині. Після російського вторгнення в Україну у липні 2023-го АДН подавала позов до Федерального конституційного суду, намагаючись опротестувати постачання німецької зброї в Україну. Зі спільного розслідування «Інсайдер» і «Шпігель» випливає, що партія подавала даний судовий позов за вказівкою Росії і на російські гроші. Кремль навіть призначив посередника між Росією та депутатами від АДН, які отримували з Москви готові тексти своїх виступів, лобіювали російські ініціативи, а також подавали на власний уряд до суду. Брудні гроші Кремля із Росії везли до Німеччини готівкою та через підконтрольну некомерційну організацію. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Дізнавайся про війну в Україні тільки перевірену інформацію. Підписуйся на YouTube канал «Факти ICTV».